Українська армія продовжує знищувати та гнати геть російські війська під Києвом. Зокрема, звільнили ще один населений пункт у Бучанському районі – село Дмитрівку. Російські війська тримали Дмитрівку в окупації близько 3 тижнів. Свою техніку переховували серед мирної інфраструктури. Знаходимося в Дмитрівці. Ще вчора тут велися запеклі бої за кожен куточок цього села. Вчора тут відбувся танковий бій, в якому російські окупанти зазнали нищівної поразки. Увесь цей час в селі лишалися мирні мешканці. Ішла колона їхня, русських. Так тут все погоріло. Перший раз, коли стріляли, два двора тут згоріло. А потім вже вчора, тут все вже понакривало. Саме звідси ворожа артилерія гатила по позиціям українських захисників. Стояли, відсюди вони нам артилерію насипали. Визволяючи цей населений пункт, українські війська вщент знищили колону російської техніки разом з їхніми екіпажами. Здесь порядка більше 15 единиц техніки підбито, і вони понесли серйозні потери, як видите, тіла їх до сих пор некоторые здесь. На російську колону бронетехніки українські воїни кинули усю свою лють в прямому сенсі цього слова. Після декількох днів боїв українські збройні сили завдали нищівного удару, і вся міць російської армії звелася на нівець. Танк Т-64 БВ називається «Лють» і ім'я. Це все робота танка. Там якась з них, не знаю, там ще інша машина одна спрацювала, яка мене поміняла. Вчорашній день. Проривались бабушкиного сада, нарвались на мою машину. Я їх, грубо говоря, із жопи і в борта отут розстрілювати почав. Там, де далі, моя друга машина мого взвода, там я їх розібрав. Ну, ви бачили, мабуть. За окупацію українського села російські солдати поплатилися життям та своїми іменами. Адже ідентифікувати в цих рештках, що колись були російськими солдатами, а за сумісництвом з синами виборців Путіна, вдасться далеко не всіх. Чи зрозуміють їхні матері, за що помирали їхні діти? Все, що осталось від пацанів, хоча які пацани, це не люди зараз. З'їздили на учення, навчились, ми сертифікати повипустили. Така наша плата тим, хто прийшов на українську землю зі зброєю. Мусимо сказати, плата абсолютно справедлива.